Всіх вітаю. Саунд-модератор для АК-74 Ксюхи від компанії Armory з Дніпра. Пишуть Light, модель Light Ultra 5.45 24 на 1.5 різьба. Розбірна конструкція. Як бачите, тут є спеціальна коронка для того, щоб фіксувати саунд-модератор в стопорі автомата Калашникова. І ключик такий в комплекті, щоб можна було розкрутити критичку. Трошки він пищить, тому що тут всередині є пару гумових кілець для ущільнення. Конструкція, так воно туго йде, як бачите, ось є два кільця гумових і така конструкція. Тут ближче до дульного зрізу йде розширювальна камера, далі тут уже отвір йде невеличкий, як бачите, камери густіше стоять. От, якщо ближче подивитися, якщо буде видно, то десь до цього відмітки йде ширша камера і на ній є більше отворів. І далі вже йде тонший отвір і товстіші стінки. Тобто прогорати повинно довше. Ну, вічного немає нічого, але сам факт просто. Корпус. Десь, ну, міліметра два, мабуть. Я так розумію, це алюміній таким чином зроблений. Зверху пофарбований якоюсь типу молоткової фарби. Задня частина теж підфарбована. І це, ну, не знаю, можливо, теж з алюмінія зроблено. Можливо, D16, чи як він там зветься. І таким чином збирається просто і ставиться назад. Зараз спробую трішки з 74-ки без саунд-модератора стрільнуть, і потім вже поставимо саунд-модератор і будемо дивитися, наскільки зміниться його звук. Ну, поки що так. А більш детальний, можливо, пізніше буде огляд. Поки що так. На швидкоруч виїхали просто стрільнути кілька разів. Хлопці будуть займатися, а я так, як завжди, підзнімаю трохи. Останнім.
краска, гляди. Ты скажи, мне дал мне кострою. Ты не только чистить, ты красить будешь. Блядь, еще красить, скажи, дай мне еще краску. Ё-моё. Чтобы я в шахту взял. Что, заряжать это? Просто горячий, он даже в перчатках не возьмешься особливо. Ну, теперь пробуем глушник. Ну це по-нашому. Наче все влетить і навіть влучає. Тобто СТП по суті не змінилась. Стріляв на 200 метрів з рук. Ну гонг там трошки менше розміром, ніж грудна мішень. І в принципі через навушники чутно, коли звук звичайного ДГК і звук через глушник. Ніяких пошкоджень нема. В принципі все нормально летить. І влучання видно в мішені і навколо мішені, особливо коли чергою. Дуже незручно стріляти, тому в принципі саунд-модератор лише для того, щоб стріляти без навушників. Інакше буде просто сильно засирати зброю, тому, як то кажуть, вибір за вами. Внизу. Да, бачите, бачиш, вище, він, да. Трошки скоригуй. Він... Фу-ху, трасер загорівся, бачив? Пострибав. Трохи вперед нахились. Перенеси вагу на ліву ногу, а праву випрями трохи, упрись в неї. Не так сильно. О. Все. Ты десь туди вообще аж на 300 хуярин. Да, там вообще на вверх пішло було. Thank you.
на воду. Ну что, РПГ-7. Я планировался до 300 метров идти. Не, в него один я бачив, сюда підняло этот. Правіше пішло. Рикошет пішов. Меня це упало, треба і поставити. Постріляли і погасили трошки пожежу. Трава загорілась. Втомлені, але щасливі. Опа, стойку хтось. Кстати, свіже, мабуть. Та то я ж за це, я ж тако косив, блядь, все підряд. Може і десь зацепив. Ось видно, 5.45, скажіть, по поверну. От вона ще ніхуйо пройшла, блядь. Це свіже. Пройшла наскось? Ну то це значить з твого. Три, бо в тебе два було, я тобі заряджав два. Цих таких чорних. Це 130 метрів, або 120. Ну цю башку я зразу по ній попав, вона впала, тоді збили її. О, це ж моя плита. Це 50-м БМГ стріляли звичайним. А це бронебойно-запалювальним пробило. Угу. А це теж бронебойно-запалювальним, але під кутом 45. Все одно виламало шматок. Це ці чорні, так? Да? Не скальські? Угу. Ні. 50 БМГ. Американський цей, для М2. Диви, що змітала робить парка. Куча попаданий, він трещить, бляха. Ну да. А це кістель.